Шановні колеги, ми зараз зробили дуже правильну річ, ми скоротили терміни по законопроекту під номером 11379 щодо наших захисників, які вимушені стикнутися з проблемою, яку створила Рада. І ми вчора багато дискутували, була заблокована трибуна навіть. Сьогодні частину питання ми вирішили, ми скоротили строки. У мене прохання, Олександр Сергійович, давайте до вас звернеться в 226 голосів Верховна Рада України з проханням дати доручення профільному комітету підготувати цей законопроект до розгляду через два тижні, коли в нас буде засідання Верховної Ради України. Наприклад, на перший день засідання Верховної Ради України після перерви. Будь ласка, поставте це на голосування і дайте тоді, якщо буде 226, дайте доручення профільному комітету підготувати. Ставлю на голосування пропозицію Дмитра Олександровича Разумкова, так як він і озвучив, підготувати законопроект до другого читання до наступної запланованої зустрічі, яку розголошувати я не можу в ефірі. Прошу голосувати. Мова про законопроект 11379-Д. Ну і про Комітет національної безпеки відповідно. За 305 рішення прийнято.